Хочу вам представити учасника Євромайдану. Вітаю, представтесь, будь ласка. Мене звати Михайло, я приїхав зі Львова. По дорозі бусі придумав вірш про той Майдан. Слава Україні! Ставаймо, браття, всі до бою, нас три лицарі ведуть. Кличка кулак, потужна зброя, Тягнебок і Яценюк. Народи мій, великий мій, назад дороги вже немає. Сьогодні дивиться на нас весь світ, як правда зло перемагає. Як тріснув влади моноліт, як щур підвалі затаївся, так званий чесний президент. Чому не вийде до народу? Бо він вже став імпотент. Бо він сліпий, глухий і хворий, він нині зрадив свій народ. Як кажуть, виродок про нього, якщо російською урод. Клонюся низько я студентам, всім нашим донькам і синам. Вони ніколи не дозволять, щоби прийшов до влади хам. Вони сильні, мужні і чесні, і будуть жити краще нас. А банді вже не допоможуть, титани, беркут і спецназ. Бо нас багато, ми є сила, і дух нас більше не підведе. Бо з нами Бог, бо з нами віра. Народ сьогодні – диригент. Дякую. Браво, дякую вам. Отакий в нас творчий народ. Скажіть, будь ласка, пане Михайло, коли приїхали на Майдан? Вчора зранку. Поїду, не знаю, коли не буде завершення. І друзі мої всі сьогодні зранку приїхали і ще йдуть. Скажіть, як відчуття, як настрій на Майдані? У мене настрій шикарний, і всі зранку дзвонять до мене. Ну що там, як нам по телевізору багато не показують, там фрагменти не бачимо, коли сцени багато, небагато людей. Я кажу, ви приїдьте, глянете. Кругом сцени хмара люда, особливо вечором, коли львів'яни йдуть з роботи додому. Атмосфера просто супер. Всіх запрошую, хто мене чує, всі в Київ. Якщо ви приїдете в Київ, ми собі здобудемо майбутнє в державі. Будемо мали надію, що ми щось будемо краще якось трошки жити. Дякую. Дякую, дуже дякую вам. Приходьте до нас ще.